Конкурс розпочали з номінації «Вечірнє плаття-коктейль». Перше своє вбрання перед членами журі демонструє випускниця Тернопільської школи номер 19 Ірина Савка. Як співають пісні, червоне – це любов, а чорне – це журба, синє – це надія. Плаття шили у Тернополі близько 2 місяців. Це один з небагатьох подарунків моїх батьків на випускний. Це дуже зручне плаття, в ньому дуже зручно і не жарко. Це машинна вишивка, вони довго вишивалися, дуже багато, дуже довго кольори підбиралися, щоб все гарно дивилось. Чому не показати моє плаття людям? Випускник української гімназії імені Івана Франка Михайло Миколенко змагався у номінації «Чоловіча сорочка». Про вишивку можу сказати, що вона абсолютно оригінальна, тому що її вишивала моя бабуся. І це був для мене великий подарунок, що вона весь час перешивалася під мій розмір, тобто її мені подарували приблизно 8 років. Це оригінальна борщівська вишивка. Хлопця на конкурсі підтримував його дідусь Михайло Миколенко. Він розповів, вишивка на сорочці онука має зашифрований зміст. Там треба дуже вміти читати ті узори, вони є старинні, ці узори, там все символи наші зашифровані. Це велика майстерність, не тільки краса кольорів, а це наша історія там зашифрована. Ольга Гумен – випускниця Тернопільської класичної гімназії. Дівчина демонструє своє плаття у номінації «Випускне вечірнє». У ньому переважають чорні кольори. Але все рівно є, вони поєднані з світлами такими, як червоний, оранжевий, жовтий і зелений, що дає гарну гармонію, оскільки воно не є зовсім темне. Воно було взагалі зроблено лише на останній дзвоник і взагалі на майбутнє, або в ньому ходити на якісь свята українські. Мама дівчини розповіла, сукню шили 3 місяці. Дочка захотіла 60% вишивки, щоб було на платі. Це плаття, я рахую, на все життя. Вона може передавати її своїм дітям, онукам. Учасники конкурсу змагалися також у номінації «Вишита жіноча сорочка». Голова журі Ольга Похиляк розповіла про мету конкурсу. Популяризувати своє національне, виховувати патріотів. Це наш вишиваний костюм, українські традиції. Запроваджуємо і вдосконалюємо. Переможців конкурсу на кращий вишиваний костюм нагородять під час загальноміського свята «Випускник 2019», який відбудеться 27 червня. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.